Від Луки свято Євангелія читання. Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, затямте собі добре ці слова. Син чоловічий має бути виданий у руки людям. Однак вони не розуміли цього слова. Воно було в них скрите, так що вони його не могли збагнути, і боялися його питати про це слово. І таке впало їм на думку, хто з них найбільший. Ісус, знаючи думки їхніх сердець, узяв малу дитину, поставив біля себе і сказав їм: «Хто приймає цю малу дитину, моє ім'я, той мене приймає, а хто мене приймає, той приймає того, хто мене послав. Бо хто найменший поміж усіма вами, той великий». Озвався Іван і каже: «Наставнику, ми бачили одного, що твоїм ім'ям виганяв бісів, і ми йому заборонили, бо він не ходить з нами». А Ісус сказав до нього: «Не бороніть, бо хто не проти вас, той з вами». Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Слава Небі. Апостоли запитали Ісуса, хто є з них найбільший. Що Ісус робить? Ісус бере малу дитину, ставить її біля себе і каже: «Хто приймає цю малу дитину, моє ім'я, той мене приймає. А хто приймає мене, той приймає того, хто послав мене». Ісус відповідає на запитання апостолів прикладом. Він ставить дитину. Хто найбільший? Ісус каже: «Дитина». Чому він звертає увагу на дитину? Чи хіба дитина, вона може зробити великі речі? Напевно, що ні. Але дитина, вона робить малі речі. Але малі речі, які перевертають цілий світ. Дитина вірить. Дитина довіряє. Згадайте малих дітей. Коли якась є небезпека, що вони роблять? Вони біжають до своїх батьків. Вони просять про захист. Вони ніколи не лукавлять. Вони є прості. Вони є відкриті. Діти завжди довіряють своїм батькам. Іде дитина по вулиці, бачить якась перешкода. Що вона робить? Бере батька чи маму за руку, і вона не боїться, бо знає, що тато чи мама тримає за руку. Так само і ми, якщо б ми вірили в Бога, як вірить дитина, давали постійно свою руку в руку Божу, не боялися нічого, довіряли, бо ми знаємо, що з нами є Бог, це би був найбільший скарб в нашому житті. І всі ми є покликані шукати того скарбу, збільшувати свою віру, збільшувати довіру до Господа Бога, ставати цими дітьми, простими у вірі, ставати тими, хто довіряє Богові своє життя і не переживає, не має страху. Страх, він паралізує наше життя, паралізує нашу душу, деколи й паралізує тіло. І каже апостол Павло: де є страх, там нема любові. І дійсно, якщо ми боїмося, це означає, що я боюся довірити Богові цю ситуацію, що я боюся сказати тим проблемам, які мене гнітять, що в мене є великий Бог, є великий батько. Чому я маю боятися? Господи, допоможи мені, я з тобою, ти мій батько. Також повинні вчитися від дітей ділитися. Адже діти також, вони люблять ділитися, вони є щирими. Є вона така історія про хлопчика, дівчинку, брата і сестричку. Сестричка тяжко захворіла. І щоб вона вижила, їй потрібно було зробити переливання крові. Однак тої групи крові було тяжко знайти, але в цього маленького братика була ця група крові. І лікар підходить до хлопчика і каже: «Знаєш, якщо ти дасиш свою кров, то твоя сестричка буде жити. Ти врятуєш її життя. Чи ти згідний це зробити?» А цей хлопчик каже, подумав, думав і каже: «Так, згідний. Я віддам її свою кров». Коли взяли кров, зробили переливання,
Хлопчик лежить на кушетці, лікар підходить до нього, а він каже: «Лікарю, а коли я буду вмирати?» А лікар став каже: «А що ти взяв, що ти будеш вмирати? Адже я віддав свою кров для своєї сестрички, щоб вона жила». Каже: «Не переживай, каже, і сестричка буде жити, і ти будеш жити». Дитина уявила, що віддати свою кров – це віддати своє життя, щоб врятувати свою сестричку. Бачимо довіра, бачимо жертовність, любов. Все криється в дитячому серці. Відкриємо також особі дитину. Довіримо Богові наше життя. Не біймося жити тим життям в тих обставинах, в яких нас ставить Господь. І завжди пам'ятаємо, що з нами є Бог. Вкладімо нашу руку в Його всемогутню долоню. І Він проведе нас до Царства Небесного. Амінь. Слава Ісусу Христу!